Працівники підрозділів, які працюють в обласній поліції, сьогодні о 10 ранку вишукувалися на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Вони відзначають третю річницю створення Національної поліції України. На площу прийшли патрульні, дільничні інспектори, працівники превентивної комунікації, підрозділів ТОР та КОРД. А представники підрозділу поліції спецпризначення КОРД представили тут озброєння, яким користуються. Це кулемети, автомати, рушниці та прилади для спостереження. А це криміналістичні валізи для виявлення вилучення та фіксації слідової інформації на місці події. Це йде загальна криміналістична валіза, на якій інспектор-криміналіст при виїзді в слідчо-оперативній групі виїжджає на місце події. Це є загальне. Це додаткові чемодани, це чемодан з різними спектрами освітлення для вилучення та виявлення слідів в різних на територіях, в темноті. На Майдан сьогодні прийшли і представники руху «Хома». Його 2 роки тому створила обласна поліція. Підрозділ цього патріотично-правового руху нині працює у кожному районі області. Спілчани «Хоми» – школярі віком від 6 до 17 років. Молоді люди, які є помічниками, безпосередніми помічниками в роботі Національної поліції Хмельницької області. Всі, хто має бажання, звертаються до нас, пишуть заяву і вступають за об'єднання. Це поліцейський транспорт. На Майдані сьогодні 10 таких автівок. Серед них – легковики патрульних, автороти конвоювання та позашляховик високої прохідності «Форд Рейнджер», яким вибухотехнічна служба обласної поліції користується від червня 2018 року. Фактично всі підрозділи, які потребують, які, скажімо, безпосередньо працюють з людьми, це і групи реагування патрульної поліції, і патрульна поліція вже переобладнані. Зараз відбувається вже переобладнання новим автомобільним транспортом дільничних офіцерів поліції поступово. Ну, звичайно, ще є служби, там карний розшук і слідство, які ще не повністю і потребують цього оновлення. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.